16 березня на календарі. Традиційно о цій порі інформаційний випуск новин до вашої уваги. В студії працює Яна Шершун. Сьогодні з вами впродовж наступних 30 хвилин говоримо про таке. Покарати винних. Люди шукають справедливості. Обережно шахраї. Водоканал інформує. Захистити вкладників. Плани адвокатів. Оновлена школа. Радість для учнів. Школа Керок. В краї стартує виробництво нової моделі. У Нижній Апші на Тячівщині 14-річний підліток під час сварки вбив ножем товариша. Про факт злочину до поліції повідомили медики, які засвідчили факт насильницької смерті хлопця. За викликом на місце злочину виїхали місцеві правоохоронці, а також до розслідування справи долучилися обласні слідчі. Представники відділу з розкриття злочинів проти життя та здоров'я людини спільно з тячівськими поліцейськими встановили, що 14-річний житель села Нижня Апша, перебуваючи за місцем свого проживання, посварився зі своїм товаришем та наніс йому удари ножем у шию. Від отриманих травм дев'ятикласник помер на місці. За цим фактом поліція відкрила кримінальне провадження за частиною першою статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Підозрюваного в вчиненні злочину 14-річного мешканця Нижньої Апші затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Не здаються батьки забитого до смерті 19-річного Володимира з села Горонда на Мукачівщині. Сільські розбірки 10 січня призвели до фатальних наслідків. Але учасники бійки, а їх більше десятка, досі не під слідством. Лише один хлопець наразі перебуває під вартою. Родина Вереш вважає, що слідство ведеться упереджено, не на користь сім'ї загиблого. Чи мають підстави для цього батьки, з'ясовувала моя колега. Пішли на розбірки до друга, а вбили його – 19-річного Володимира Вереша з села Горонда. Бійка між хлопцями з сусіднього села 10 січня цього року для студента юрфаку у ЖНУ стала фатальною. Людина – посмішка. Людина сонечка, з якої посмішка з обличчя ніколи не сходила і дотепер не віриться, що відбувається така несправедливість. Він був добрим, доброзичливим, світлим чоловіком. І він завжди захищав своїх друзів, власне, так, як він робив це тоді, 10 січня. Він ніколи не відмовив у допомозі, завжди. Хто б його не попросив, і він завжди йшов на допомогу. Надзвичайно важко усвідомлювати те, що нашого друга, цієї світлої, приємної, завжди усміхненої людини зараз немає з нами. Це велика втрата, тому що він був хорошим другом, він був хорошим сином, хорошим братом. Я думаю, що у майбутньому так само міг би стати і став би хорошим чоловіком для когось, батьком, прикладом для своїх дітей. Убиті горем батьки Володимира мали надію на правосуддя, що винні у зухвалому вбивстві їх сина будуть покарані. Але пройшло вже 2 місяці, а учасники бійки, їх було більше десятка, досі на волі. Лише один з них під вартою. Слідство не ведеться, або якщо ведеться, то взагалі не на користь потерпілих, не опитані свідки, немає ніяких проведених експертиз. Немає ніякої, ніяких, не взяли їх ні під варту. Ймовірні вбивці ходять між нами, між людьми. І це все стосується не лише моєї сім'ї, а взагалі стосується цілого села і не одного. Тому що вони вже багато чого наробили біди, а наші правоохоронні органи взагалі не реагують належним чином. Родина Вереш має претензії до слідства. Підозру багато. Ми поміняли, у нас був один адвокат такий. Ми його поміняли, тому що він взагалі завалив справу, забрав у нас почти дорогоцінний час, почти 2 місяці забрав у нас, що обіцяли, що щось там вони роблять, там якісь справи ведуться, вони експертизи типу роблять, нічого вони не зробили. Ми поміняли, взяли хорошого адвоката. Вважаю, що слідство ведеться не в інтересах потерпілої сторони, а ведеться в інтересах осіб, які скоїли даний злочин. Вони говорити по-народному, знайшли сапа відбувайло такого, який відбуває зараз тримання під вартою, один. Але там були хуліганські дії до кримінального провадження, мали би бути притягнуті і ті інші особи, які якимось дивним чином стали свідками даного кримінального провадження.
Батьки написали заяву на ім'я очільника Мукачівського відділення поліції про хуліганські дії і притягнення до відповідальності усіх учасників бійки. Поліція Мукачівського районного відділення проводить досудове розслідування. Підозрюваного у нанесенні тілесних ушкоджень, які спричинили смерть потерпілому, вивчивши покази свідків, очевидців даної події, поліція затримала мешканця Мукачівського району 95-го року народження. Зараз підозрюваний заарештований, він перебуває під вартою. Окрім того, за даною подією поліцією відкрито кримінальні провадження за частиною 1 статті 121, тобто умисне тяжке тілесне ушкодження, та за частиною 1 статті 126 Кримінального кодексу України, це побої і мордування. Зараз також за фактом хуліганських дій поліцією ведеться розслідування. Поліція проводить слідчі дії, вивчає доказову базу. Коли буде зібрані всі дані, вони будуть передані в рамках досудового розслідування, вони будуть передані до суду, зокрема суд і визначить покарання підозрюваним. Також родина звернулася до обласної прокуратури зі скаргою про неефективність розслідування. У журді з проблемами прийняли в нас скаргу, тому що, навіть не знаю, як то об'яснити, розмовляли з нами як з ідіотами, якимись, як із злочинцями, не з постраждавшими, як з злочинцями розмовляли. Відверта зухвалість, знаєте, якби ми були якісь нічтожества, а вони там всі генерали і тому подобне, ми себе чувствували там униженими. Я не можу то передати взагалі. Вони не рахуються з простими людьми ніяк. Сім'я Вереш здаватися не збирається, поки Терези Феміди не схиляться на сторону справедливості. Будуть звертатися до інстанцій вищого рівня, до уповноваженого з прав людини, до засобів масової інформації, аби справі надати розголосу. А далі інформація про ще одну важливу подію, яку я та мої колеги не могли залишити поза увагою у випуску 16 березня. Олег Ляшко вимагає від уряду звільнення Уляни Супрун та призначення нового міністра охорони здоров'я. Лідер радикальної партії переконаний, що її діяльність на займаній посаді є незаконною. Упродовж майже 2 років цю посаду виконувача обов'язків міністра охорони здоров'я незаконно обіймає Уляна Супрун. Особа з 2 громадянствами, отримавши 2 роки тому українське громадянство, не вийшла з американського громадянства. Відповідно до Конституції України, це є незаконно. Ляшко наголошує, так звана медична реформа, яку проводить Супрун, лише погіршує стан галузі та веде до передчасної смерті українців. В результаті політичної безвідповідальності, в результаті так званої медичної реформи, яка насправді мала переслідувати мету – доступність послуг, якість послуг – ми маємо сьогодні протилежне – закриття мережі лікарняних закладів, скорочення медичних працівників, обмеження конституційного права українців на отримання медичної допомоги. І ключове – немає з кого спитати. Коли Україна займає 1-ші місця в світі по смертності від серцево-судинних захворювань, від онкологічних захворювань, неправильно мовчати. Народний депутат переконаний, що українці не повинні бути заручниками непрофесійної діяльності чиновників. Люди в народі Уляну Супрун прозвали «доктор смерть». І оця «доктор смерть» із кількома паспортами, без будь-якої відповідальності, без будь-якого коріння в Україні, без будь-якої політичної відповідальності проводить так звану реформу, в результаті якої мільйони українців позбавляються медичної допомоги. Досить цього геноциду, досить знущатися над людьми. Беріть на себе відповідальність, а якщо не здатні брати відповідальність, ми це зробимо. Вночі 16 березня до Ужгородської міської дитячої клінічної лікарні було госпіталізовано 3 дітей 2014, 2009 та 2005 років народження. Усі є ужгородцями і мешкають на вулиці Собранецькій. Попередній діагноз – отруєння невідомою речовиною. За неофіційною інформацією чергових лікарів йдеться про чадний газ. Реаніматологи також схиляються до цієї думки. Медики відкидають можливість харчового отруєння дітей, адже у цьому випадку зазвичай інші симптоми.
представники «Закарпатгазу» кажуть, що причиною навряд чи може бути чадний газ, адже батьки перебували разом із дітьми в одному приміщенні і почуваються нормально. Наразі потерпілі перебувають у відділенні старшого дитинства і можуть бути виписані найближчим часом. Від сьогодні за рішенням прийнятим у четвер на засіданні протиепідемічної комісії в Ужгородській міськраді тимчасово до 6 квітня призупинено відвідування для дітей дитячого садка номер 6. У цьому закладі з понеділка у двох із чотирьох груп захворіли на кір 6 діток. 5 із них не були щеплені від цієї хвороби. Серед учнів інших садочків та шкіл досі виявляли лише поодинокі випадки кору. Загалом із початку цього року в Ужгороді зареєстровано 228 випадків цього захворювання. Найбільше випадків серед діток від 1 до 4 років – 32%. Представляються працівниками водоканалу і проникають у будинки. Невідомі особи, не маючи відповідних документів, під приводом перевірки показників лічильника входять до домівок мукачівців. Що кажуть у комунальному підприємстві з цього приводу, розкаже Євгеній Пасічник. Працівники Мукачівського водоканалу закликають жителів міста бути обережними. Вони кажуть, упродовж цього тижня ставалися випадки, коли до мукачівців додому приходили невідомі особи і представлялися працівниками водоканалу. За останній тиждень вже два випадки є, що до нас звернулися люди з такою скаргою, що ходять по 2-3 чоловіки, представляються працівниками водоканалу, але по виду і по подіям сумніваються, що це дійсно наші працівники. Також наголосили на тому, що у всіх працівників є службове посвідчення, яке вони зобов'язані вам пред'являти. Я б хотів людей звернути увагу, що не бояться питати посвідчення, воно має бути обов'язково. Якщо, звичайно, контролер, навіть наш контролер забув, можуть не допускати їх до квартири, але тільки за наявності посвідчення. Тож, якщо контролер не пред'явив вам службове посвідчення, ви маєте повне право його не впускати до будинку. І якщо у вас виникли сумніви, чи справді перед вами працівник водоканалу, ви можете зателефонувати в абонентський відділ комунального підприємства за номером 031-31-545-97 або 099-364-12-98. На Закарпатті оголошено штормове попередження. Синоптики прогнозують потужні дощі. Увечері 16 та вночі 17 березня по Закарпатській області очікуються сильні дощі. У центральних та східних гірських районах сильний мокрий сніг. Місцями ожеледиться, налипання мокрого снігу, увечері окремі грози. На гірських ділянках доріг місцями порушення руху транспорту. Рівень загрози – другий. Протягом 17-18 березня на річках області очікується підвищення рівнів води на півметра до 1,5 метра, в нижній течії річки Боржава – до 2,5 метрів. Можливий вихід води на заплаву в нижніх течіях Боржави та Латориці у Мукачеві. 16-20 березня на річці Латориця, місті Чоп, вода утриплюватиметься на заплаві між дамбового простору. Сьогодні вранці близько 8-ї години на межі Воловецького та Свалявського районів трапилась дорожньо-транспортна пригода. Під час оформлення події поліцейські з'ясували, що водій за кермом авто Toyota Avensis не впорався з керуванням та скоїв наїзд на інформаційну стелу Воловецький район, внаслідок чого отримав тілесні ушкодження. Патрульні надали першу домедичну допомогу та викликали карету швидкої і слідчо-оперативну групу. Загалом за добу патрульні виїхали на 6 дорожньо-транспортних пригод. На Закарпатті 12% споживачів, а це 33 тисячі осіб, боргують за газопостачання. Загальна заборгованість перед постачальником – понад 1,5 мільярда гривень. Третина – це борг держави за пільги і субсидії, порядок відшкодування яких змінили на початку 2018 року. Тепер кошти з держбюджету надходять в обласні, районні та місцеві бюджети, ті ж розраховуються з надавачами послуг. Греко-католицька громада села Пацканьово Ужгородського району через суд намагається повернути відібрану ще за радянських часів церкву. Зі здобуттям Україною незалежності між двома парафіяльними громадами, греко-католиками та православними, було вирішено почергово проводити богослужіння. Однак останні так і не дотримали слова. Тож, аби повернути храм, греко-католицька громада звернулася до суду. Громада постійно змінювала своє місце богослужінь. То було на під відкритим небом, на старому цвинтарі, було на початку, на кінці села, потім було приміщення сільської фари, сільської ради, вибачаюся. І на даний час наша громада проводить богослужіння у
парафіяльному будинку, де проживає і священик, і маємо каплицю святого архісвятого Михаїла, і там проводимо богослужіння. Були спроби про виділення земельної ділянки, щоб ми будували, але всі ті наші кроки були відмовлені. Робили релігійна громада православна, робила все для того, аби не дати нам земельну ділянку під будівництво храму. Наразі у господарському суді розпочали підготовче засідання, в якому вже визначили сторони процесу. Крім греко-католицької громади, як позивача до розгляду залучили виконавчий комітет сільської ради, а також третю сторону – представника православної громади. Щодо термінів, то у суді цю справу розглядатимуть наприкінці квітня. В Ужгороді відбулося урочисте відзначення річниці Угорської революції 1848-1849 років. 170 років з дня повстання відзначили покладанням квітів до пам'ятника Шандору Петефі. На захід зібралося чимало містян та гостів міста, а щоб уникнути ймовірних провокацій, площу Петефі по всьому периметру охороняли поліцейські та Національна гвардія. Ми вшановуємо пам'ять тих подій, які відбулися 170 років тому, а також пам'ять тих героїв, без яких не могли б тут стояти сьогодні в такій якості. Такі ж заходи, як нині в Ужгороді, відбулися в багатьох містах Закарпатської області – Виноградові, Тячеві, Мукачеві та Берегові. Всюди було мирно і спокійно, за що окремо хочеться висловити подяку керівництвам області та правоохоронних органів. Трохи з історії. Одним із завдань Угорської революції було встановлення демократії, ліквідація феодальних пережитків, зокрема в аграрній галузі, та досягнення незалежності Угорщиною, яка на той час входила до складу Австрійської імперії. На найближчі вихідні 16-18 березня Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді на своєму сайті оприлюднило заяву, у якій не радить своїм громадянам відвідувати Закарпаття. У інтерв'ю М-студіо Генеральний консул Угорщини в Ужгороді Йожи Буайла наголосив, що вели переговори з правоохоронцями та керівництвом краю, тому, враховуючи останні події на Закарпатті, це рішення вважають цілком правильним. Ми провели переговори із керівництвом правоохоронних органів і вирішили звернути увагу, що цей період не рекомендуємо відвідувати Закарпатську область. Це, звичайно, не означає, що Закарпаття не є безпечним. Як наголошує генеральний консул Угорщини в Ужгороді Йожи Буайла, рекомендація утриматися від поїздки на Закарпаття стосується тільки зазначеного періоду – 16-18 березня. Відповідальності не уникнути, так вважають юристи стосовно пограбування Мукачівського відділення ВІС-банку 2 березня 2018 року. Причому захищати інтереси потерпілих будуть у двох площинах – кримінальній та цивільній. Про конкретні кроки провідні адвокати України, президент Всеукраїнської громадської організації «Спілка адвокатів України» Олександр Дроздов, голова адвокатського об'єднання «Gold Legs» Тарас Герелюк та голова Ради адвокатів Закарпатської області Олексій Фазикош розповіли потерпілим та журналістам на прес-конференції в Ужгороді. Детальніше про захід Ірина Ковальчук. Це мукачівець пан Дмитро, пенсіонер, який буквально за місяць до пограбування відділення ВС-банку в Мукачеві орендував депозитну скриньку. Імущество попродавав, то що наслідство отримав. Ну і держав ці гроші вдома. Діти мені посоветували, там зачем вдома лежати, тому що, ну, понятно, що грабять, поставлять ячейки. Чувствовав, що там українським банкам довіряти не можна. І таких потерпілих 39 чоловік. Заявлена ними сума збитків сягає 4 мільйонів доларів. Для Закарпаття та й для України це резонансна справа. Тому провідні адвокати країни, президент Всеукраїнської громадської організації «Спілка адвокатів України» Олександр Дроздов, голова адвокатського об'єднання «Gold Legs» Тарас Герелюк та голова Ради адвокатів Закарпатської області Олексій Фазикош взяли її під контроль. Захищатимуть інтереси потерпілих у двох площинах – кримінальній та цивільній. Про конкретні дії розповіли на прес-конференції. Ми перспективу бачимо, згідно пункту 2 цього договору, банк несе відповідальність проти проникнення і пошкодження банківської ячейки третіми особами. Питання по вкладених грошах з тими людьми, якими ми будемо працювати, є
перспектива судового цивільних позивань. Багато питань до банку щодо пограбування поки залишаються без відповіді. Це стосується нюансів охорони, сигналізації, технічного стану приміщень, якості індивідуальних сейфів, чому працівники банку не одразу звернулися до поліції, чому перепланували приміщення після пограбування тощо. Має бути не тільки система безпеки самого приміщення, а й має бути забезпечена система безпеки злому. Як можна бетонну стіну, ніхто про то нічого не знає, взламати, дві причому. Якщо видно з фотографії, дві стіни зламати, ніхто нічого не бачив і не чув. В центрі міста. Варто додати, минулого року подібних пограбувань банків в Україні зафіксовано понад 20. Якщо піти на макрорівень, банківська система, вона теж зайняла досить цікаву позицію. Да? Знаючи, що є крадіжки, а реально нічого не робиться. Ну, ви не можете доказати, що там були ті гроші. Ну і далі, ну, доказуйте, хочете не заказуйте. Справді, одне із завдань, яке стоїть наразі перед адвокатами – довести суму збитків, нанесених потерпілим. Будуть надавати відповідні докази. Це і договори купівлі-продажу і дарування, це і боргові розписки, це, можливо, фото, можливо, відео, можливо, ще якийсь спосіб. Тому кожен постраждалий, він є, ну, по суті, знає індивідуально, як він вкладав ці гроші, де він їх брав і так далі. І вже працюючи з адвокатами, будуть з'ясовувати систему тих доказів, які, на нашу думку, наприклад, адвокатів дадуть можливість в змагальному процесі перед судом довести, що було вкладено. Питання захисту власності – це не є таке питанням суто національного масштабу, це є питанням європейського масштабу. Для адвокатів це справа репутації, а для банківської системи та й для державності України це свого роду тест на довіру. Тому можливий ще один варіант – досудове вирішення питання заради збереження іміджу та унеможливлення втрати клієнтів. Про судову перспективу, виходячи з наявної судової практики і рішень, в тому числі Верховного суду, ми впевнені, але постараємося все-таки врегулювати і сподіваємося, що все-таки є репутаційні моменти цієї банківської установи, вони там зливаються, реорганізуються, отримують рефінансування. Я думаю, що ми знайдемо компроміс в домовленостях. Резонансна справа пограбування банку в Мукачеві має всі шанси стати прецедентною. Принаймні, у цьому переконані кращі адвокати України. Що й збираються довести найближчим часом, заручившись згуртованою підтримкою потерпілих. Майже дві третини українців, 65%, запевнили, що не бажають міняти країну для проживання. Проте виношує плани стосовно еміграції кожен четвертий громадянин нашої країни. Близько 17% опитаних зазначили, що їхні родичі перебували на заробітках за кордоном протягом останніх півроку. Варто зазначити, що у кожного 10-го українця родичі працюють за кордоном на постійній основі. І все ж 50% громадян бажаною країною для проживання своїх дітей зазначили Україну. Чверть опитаних воліла б відправити своїх чад у Європу, 7% бачать краще майбутнє для своїх нащадків у США. І лише 2% респондентів хотіли б, аби їхні діти проживали в сусідній Росії. У Хусті продовжують оновлювати Кіршську початкову школу. Мало того, що тут реконструювали старе приміщення, у 2016-му поруч почали зводити й нову будову, де розмістять харчоблок та їдальню для учнів, а також для найменших дитсадок, якого село взагалі немає. Бачила оновлений навчальний заклад і моя колега Вікторія Василенець. Друге дихання у 2016 році отримала Кіришська ЗОШ першого ступеня. Ремонти, якщо і здійснювалися, то суто косметичні, то силами тутешніх вчителів та батьків. Школа була побудована в 48-му році. Будували її в той час, так як нам було передано по вже історичних даних, військовополонені німецькі. Знаєте, вона була піднята швидко і зроблена на той час, здавалося б, непогано, але вона з часом почала приходити, такий не найкращий вигляд мала. У нас дуже протікав сильно дах. Дуже. Оскільки протікав дах, то з часом зіпсувалися і стеля, і стіни, і підлога. Школу треба було негайно реанімувати. Тут реконструювали старе шкільне приміщення. У 2016-му поруч почали зводити й нову будову, де розмістять дитсадок, якого село взагалі немає. У Кіріші будуємо. Це питання дуже наболівше, тому що то приміщення, де навчалися дітки перших-четвертих класів, знаходилося в надзвичайно критичному аварійному стані.
І ми останні роки дуже переживали, щоб там не завалилася в зимній період покрівля, щоб ми не мали дитячих жертв. І це край було недопустимо. І тому було 2 роки тому назад прийнято серйозне дуже рішення, щоб ми там розпочинали. Коли ми розпочали робити проєкт, то виникла така думка. Тендер проведено ще в 16-му році, в 17-му активне будівництво. І на сьогоднішній день практично всі приміщення збудовані, є під дахом, з вікнами, з усім. З вулиці виглядає, що вже готовий навчальний комплекс. Тут повністю замінили дах, укріпили стіни, оновили фасад, покращили благоустрій навколо будівлі, у всіх приміщеннях встелили нову підлогу, встановили вікна і двері, збудували і внутрішню вбиральню. Отеплюються ж зараз класи електрикою. Я директор цієї школи вже 21 рік. За цей час, порівняно з тим, яка школа була, це є зовсім, як би сказати, нова і інакша школа. Власне, зараз діти, а це більше півсотні учнів та майже 20 дошкільнят, котрі відвідують тут короткотривалу групу, мають нагоду навчатися не тільки у світлих приміщеннях, а й у теплих. Таким чином, комфортні умови їм також вже забезпечені. Однак уже незабаром поповниться заклад ще 120 дітлахами, які здобуватимуть дошкільну освіту у новозбудованому приміщенні. На сьогоднішній день вже освоєно порядка 11,5 мільйона гривень. В зв'язку з тим, що у нас піднялася мінімальна зарплата з 3200 до 3500, подорожала електроенергія, паливомастильні матеріали, відповідні подорожчання і будівельних матеріалів. Він зараз на коригуванні, але в цьому році ми заклали в бюджеті міста Хуста 3 мільйони гривень на завершення і 8 мільйонів гривень. Ми просимо, і на комісії ця сума вже пройшла, по ДФРовським коштам із державного бюджету. Сам проект вартував у 16-му році він вартував 19 мільйонів. До завершення будемо бачити, скоріше всього, це буде більше, ніж 20 мільйонів. У новобудові також розмістять харчоблок та їдальню. А поруч із осучасненою школою зведено й нову котельню. Тут встановлені потужні котли, як газовий, так і твердопаливний, аби обігрівати заразом увесь навчальний комплекс. Мета нашої команди, мене особисто як очільника міста, до кінця поточного року, ми б дуже хотіли 1 вересня зробити діткам велике свято. Але на все ж таки, я думаю, що якщо не 1 вересня, то до кінця року ми обов'язково Київську школу зможемо запустити. Автомобільний завод «Єврокар» розпочав офіційне виробництво нової моделі марки «Шкода» «Керок». Незважаючи на значний спад автомобільного ринку України за останні роки, підприємство продовжує виготовляти нові серії автомобілів, тим самим надаючи робочі місця для майже 250 працівників заводу. Як вплине новий запуск виробництва автомобіля на роботу заводу та чи чекати збільшення його потужностей, дізнавалися наші журналісти. Автомобіль «Шкода Керок», який був презентований в травні минулого року на стокгольмському автосалоні, відтепер вироблятимуть на «Єврокарі» – єдиному в Україні заводі згаданої автомобільної марки. Це поліпшить ситуацію в сегменті «Сюва», тому що приємно, коли у «Шкоди» «Шкода», яка ніколи не виробляла «Сюв-сегмент», да, появляється машина, яка користується в Україні великою шаленою популярністю. Да. Тобто ми казали сьогодні, що попит в Україні на «Сюв-сегмент» більше 50%. Певно, це допоможе нам збільшити продуктивність нашу. Саме завдяки запуску нової моделі керівництво заводу має надію також збільшити кількість виробництва автомобілів. Загалом потужність підприємства сягає близько 50 тисяч автомобілів на рік, з можливістю збільшення їх кількості до 100 тисяч. Цього року через зменшення попиту на автомобільному ринку України завод планує випустити трохи більше 7 тисяч автівок. Хоча ця цифра й не надто велика, однак на фоні минулих років тенденція йде до збільшення, зазначає генеральний директор підприємства. Цікавий рік був 2008 рік. В цьому році ринок України становив 625 тисяч автомобілів, ринок нових автомобілів. На сьогоднішній день, минулий рік, це було 80 тисяч. Да? Тобто, порівнюєте, цей рік чехи оцінюють, що ринок України буде десь 110 тисяч. Ми трошки все-таки зменшили, думаємо, що буде до 100 тисяч. І тому в нашому сегменті ми десь 7-7,5. Присутні чеські партнери розповідають, український «Єврокар», попри економічне становище країни, сьогодні залишається одним із лідерів по виробництву легкових автомобілів в Україні. Доволі високі позиції підприємство тримає і в загальному виробництві «Шкоди Авто». Думаю, третя позиція, що касається цього производства для «Шкоди», є для «Єврокара». Очень стяжело,
Ми хотіли би здесь производити в будущі далі нові моделі. Згідно проведених досліджень, наступні роки українському автомобільному ринку пророкують ріст. Враховуючи ці дані, на заводі мають надію поступово збільшувати виробництво та по можливості розширити штат працівників. У Національному природному парку Сеневир прокинулися ведмеді, що залягли в сплячку. Як видно зі світлин, що ними поділився начальник реабілітаційного центру бурих ведмедів Ярослав Бундзяк, в Національному природному парку Сеневир все ще лежить сніг. Утім, весна все ж таки прийшла, що підтвердили серед іншого і ведмеді, прокинувшись з зимової сплячки. Це всі новини на сьогодні, а вже завтра ви дізнаєтесь. Свято краси Міс МКТЕК 2018. Сусідські війни. Хто має рацію? Такою була остання звістка програми «Час» 16 березня. Для вас працювала Яна Шершун. Зустрінемось на цьому ж телеканалі. Бувайте!